Ну да, все крупнокалиберно. Просто це побило. Крупнокалиберно, да? Ну да. А якого, коли це було? А. Якраз 31-го, ну, вночі, 12-го, ми тільки президента послухали поздравлення. Ага. І чую, почалось стрельбище. І так близько, і хорошо. І я кажу малу, і кажу, давай, наверное, лучше погреб. Да, у нас это жалюзи, босяки. Да, фронтовик. І не знімаємо, потому що ось глянь. Ой. Он выше окошечка цок. Угу. Ось выше окошечка цок. Угу. Це пулі, да, чи? Да, ось висок. Сюди пробило. Отуди он, в мак якраз. Отсюда, вот туди. Все, воно пішло сюди, да? Да. Я сначала не поняла, думала, прямо должна шлитить. Оно так крутануло, наверное, що туди. А тоді пішла ж дивитися, думаю, куди ж вона ділася. Мала тут тільки спала. Он на стенке висить. А, я бачу, що. Оттуда волосся вона. Ось. Розбила. Це тут дитяча кімната, да? Ну да. Угу. Ось сюди пробила. Ось ще в стенку. Ого, отракошетила. Да, і отут в одіялі замоталася. Куля прямо, да? Да. Обстріли почалися почти через кожні 3 дні. Обстріли йдуть. От 28 числа почалось где-то в 17 чем-то уже обстріл почався. І около часу. Упасили давно не було. А які і 31-го. А які види зброї? Ну, тут где-то в балки гупало, може, з тяжелого, а сюди прилетіло стрілецька більше. Ну, так. Ну і з Вога, наверное, РПГ, вот такі от. Прилітав. А до того, до 28-го, до 31-го? Ні, так, гупне, днем или там раз, може, в день, два і все. Ну, не було. І то далі, рядом не було. Було тихіше, зараз опять пострілюють. Угу. Я знаю, що на Новий рік стріляли. Це да. Так, це просто. До, так, перед этим, на і на Новий рік дуже рік сильно стріляли, так. Ну так. Угу. Хто куди ми не виглядаємо вже, сидимо в домах, тому що раніше ми, як на час лет, ми вискакуємо, хто куди, а тепер сидимо мовчу просто. Угу. На Новий рік тихо було чи ні? Ні. Даже на новорічну ніч у нас торохтів. Ви ж бачите, це все наслідки війни. Так на Новий рік біля села було саме чи десь далі? Ну як сказати, от я вдома вийшла, возле Креста я живу там. Я чую взриви. І не один там, а... Ну, да, чуть-чуть стріляли. Прямо в новогоднюю ночь? Да. А вы в это время что делали? Наверное. Не страшно уже, вот, когда нет, стреляют? Нет, уже привыкли, да, привыкли. Что вот обычно делаете, когда обстрелы идут?